під контролем. У Косово поліція розслідує вбивство члена місії Європейського Союзу із верховенства права. Як повідомили у EU Lex, два транспортні засоби, які перевозили шістьох її співробітників, потрапили під обстріл під час виконання завдання неподалік від сербської Мітровиці. Місія EU Lex засудила вбивство, назвавши його актом боягузливого насильства. У Росії на околиці Москви близько 300 школярів та їхні батьки увірвалися в будівлю місцевої адміністрації на знак протесту проти раптового закриття їхньої школи. Школярі були змушені покинути свої класи під час уроків, після того, як представники місцевої адміністрації почали стверджувати, що будівля школи не є безпечною. Батьки не розуміють, чому влада вирішила закрити школу незадовго після початку навчального року. У столиці Казахстану Астані зібралися експерти, щоб обговорити питання запобігання насильства проти дівчаток та жінок. Конференція за підтримки ООН звертає увагу на тривалі проблеми примусового і раннього шлюбу в Центральній Азії та на Кавказі. Та, як очікується, ухвалить регіональний план дій захисту прав молодих жінок. У столиці Грузії Тбілісі глава уряду Абхазії у вигнанні Вахтан Колбая представив новий кабінет міністрів. Це вже шостий уряд Абхазії у вигнанні від початку російсько-грузинської війни у 2008-му. У Таджикистані Глобальний екологічний фонд та програма розвитку ООН представили програму модернізації системи громадського транспорту в країні та зменшення викидів газу. Пасажири вважають громадський транспорт неефективним, оскільки автобуси і тролейбуси працюють не за графіком і мають застарілі системи продажу квитків. У Бішкеку, столиці Киргизстану, проходить міжнародний кінофестиваль документальних фільмів про права людини. На фестивалі будуть представлені 34 документальні фільми з багатьох країн. Вже в сьомий фестиваль зібрав кінематографістів, журналістів, художників і захисників прав людини в Киргизстані.